Ще невеликої паузи. Залишайтесь на один плюс один. Я Горбунов Юрій Миколайович. Народився в Новому Роздолі, виріс в Івано-Франківську. У мене багато друзів в Донецьку, в Харкові, в Криму. У мене родичі в Бердянську. Я хочу щороку бачити своїх друзів і родичів в своїй єдиній, великій, красивій країні під назвою Україна. Нас ніколи нікому не роз'єднати, тому що ми – українці. Слава Україні! Я Елена Кравец, я родом из Кривого Рога. Мой отец – почетный металлург города. А каждое лето в детстве я ездила к сестре в Одессу. Ребят, мы так любим друг друга. Нам нужно быть вместе. Я Руслан Сенечкін. Моя мама живе з сестрою в Дніпропетровську. Інша сестра в Севастополі. Багато друзів із Харкова та зі Львова. Сам я живу та працюю у Києві. Я не хочу перетинати кордони в своїй Україні. Бережімо нашу єдину Україну. Я Соломія Вітвіська. Я народилась у Бродах, виросла у Львові. Мої батьки мають коріння у різних кінцях України. Це і Житомирщина, Полтавщина, Кіровоградщина, Вінниччина. Вони свого часу зустрілися у Львові, там одружились. Народилась я. Я є практично втіленням усієї України. І я дуже хочу, і дуже сподіваюся, що ми знайдемо порозуміння. Я люблю кожного українця від заходу до сходу. Сподіваюся, що ми будемо всі разом в успішній, гармонійній і красивій країні. Я Юрій Корявченко, родився в Кривому Рогу. Я за єдину велику країну. Я за Україну. Я Марина Леончук. Я народилася у селі Морозівка на Київщині. У Києві я народила сина. У Черкасах народився мій батько. У Криму живуть мої родичі. Я борюся за єдину Україну, за те, щоб наші діти жили в Україні без кордонів. Єднаємося. Я Діма Комаров. Я родився в Києві. Моя робота – це експедиції по всій планеті. Но жити я хочу тільки в Україні. І мечтаю, щоб вона була єдиною. Щоб ми жили одною большою дружною сім'єю. І саме головне, щоб більше ніколи не проливалося кров. Слава Україні! Мене звуть Євген Кошовий. Я народився на сході України. Ми єдина країна. Я люблю свою країну. Я народилася в далекому Туркменістані. Мій батько військовий. Я українка. Ми повернулися до України, тому що, як каже моя мама українка, тут найпухкіша земля, тому що тут найрідніша земля, тому що тут найкрасивіша весна. І повірте, вона переможе. Переможе одна весна на всю цілу країну, цілу, соборну і всіма любимо. І я дуже прошу, не діліть Україну. Мене звати Анатолій Анатолійович. Мій дід приїхав з Москви до Кривого Рогу після Великої Вітчизняної війни. Неважливо, де ти народився і неважливо, де ти живеш. Тому що зараз ми маємо єднатися. Тому що ми одна велика країна. Зима. Техніка не витримує. Техніка здається, коли ти б'єш нещадними морозами. Але слухає зима. Слухає. Так працює дизельний двигун на арктичному дизельному пальному «Арктик». Розроблено спеціально для екстремально низьких температур. Вироблено на Кременчуцькому НПЗ згідно з найвищими європейськими стандартами. Воно не замерзає при мінус 40 і забезпечує запуск холодного двигуна в найлютіші морози. Так що зима морозь не морозь, але дизельні двигуни працюватимуть як влітку. Дизельне пальне «Арктик» переможе собачий холод. Потрібно заспокоїти сухий кашель? Потрібно полегшити відхаркування? Скажи «стоп» сухому та вологому кашлю з сиропами «Гербіон». Сиропи «Гербіон» для всієї родини. «Гербіон» – два види кашлю, два рішення. Готовий до важких дорожніх умов. Готовий до екстремального холоду. Готовий до неочікуваного. Готовий до подорожей.
Готовий до зустрічі з вами. Citroën C-Elysée. Зі знижкою до 10 тисяч гривень. Citroën. Creative Technology. Рідність кажеться на печінку, відчуття болю, важкості в правому підреберг'ї та гіркоти у роті. Спробуйте Антраль. Антраль сприяє очищенню печінки від шлаків та токсинів. Антраль, тому що вам потрібна здорова печінка. Коли смак такий спокусливий, ти кожною клітинкою тіла відчуваєш його. Смак. Густий та ніжний сир, соковита вишня, терпкий шоколад. Дольче є тільки смак. Мамо, в мене горло болить. Нам, напевне, потрібен Лізак. Лізак? Так, це таблетки від горла. Дякую тобі, мамо, за Лізак. Раніше було так. Ви приймали 2-3 ефірних канали. Тепер стало так. 32 цифрових канали безкоштовно. Повний ефір задоволень навіть для віддалених сіл та містечок. Вже мільйони родин по всій Україні підключились до цифрового ефірного телебачення. А ви? Підключаєтесь до телебачення у новітньому стандарті Т2. Подробиці на сайті efirt2.tv. А якщо це симптоми циститу? Спробуй Тренефрон. Любисток допомагає усунути білі, зменшити запалення. Розмарин допомагає зняти спазм сечовивідних шляхів. А золототисячник володіє антибактеріальним ефектом. Тренефрон. Потрійна турбота про ваші нирки. У Комфі свято щодня! Купуй подарунки у розстрочку до 50 платежів без переплат! Ангілекс одразу діє на причину болю. Ангілекс утримується на сльозові, що сприяє його подовженій дії. Ангілекс – спаситель горла. Шеба – вишуканий смак для вашого улюбленця. Коли біль та жар стоять на шляху у дітей, стане в нагоді добре відомий Нурофен. Він діє вже за 15 хвилин, позбавляючи від болю та жару. Нурофен. Ефективна дія до 8 годин. Який хвилюючий момент і раптом біль у горлі. Схоже, потрібен дієвий засіб, на який можна покластися. Прийміть Strepsils Intensive. Лише він містить активний флурбіпрофен, який не тільки усуває біль, а й бореться з його причиною – запаленням. Strepsils Intensive. Інтенсивна допомога при болю в горлі. Прокидайся, країно. Підіймись, розправ плечі. Ти стала сильнішою, ти стала вільною. У нас є пальне, наше власне пальне, яке поклало початок енергетичній незалежності. І тепер ніхто, чуєш, ніхто не вказуватиме нам, куди і як швидко нам слід рухатись далі. Пальне, яким би пишалась Європа. Пальне, яке робить тебе країну по-справжньому вільною. Бензин Енерджі. Природна первозданність дійсно справжня. Голос країни мовчить. У такий час не до піси. І тому ми змушені перенести початок шоу. Ми віримо, що все буде добре. І вже зовсім скоро голос країни заспіває наповну. І перезавантаження розпочнеться. Ти не один. Очікування – теж частина подорожі. Подорожі до себе та своїх берегів. Грінфілд – гармонія в тобі. Арктичне, дизельне пальне. Переможе собачий холод.